Так, я картавлю, але не бачу у цьому нічого поганого, адже ми всі різні, різноманіття. Настя, ми за теорією віорідності взагалі могли з нею не зустрітися, бо так або ні. І так, ми зустрілись, ми сиділи за однією партою, і я знаю про неї майже все, буквально все. От, вона дивна, але хто з нас не дивний? У неї мама. Маго Вадимівна. Вона ненавидить, коли я називаю її ім'я через Г. От, то ця жінка, вона реально відьма. І вона іноді жорстка, іноді ще жорсткіша. Тому хай Настя поживе у нас. По-перше, це безпечніше, по-друге, вона класна, вона мені подобається. Гостик – це моє нове кохання. Я подумала і вирішила в нього закохатися. Тому тепер моя нестримна сексуальність просто признана. Відчуваєте? Ну, я відчуваю.